Знайти игру. Спрощенный режим. ПК. Сыграем в прощенный. Если палас, фрак. О, пирда. Найсмен. Найсмен. На. Кого натягнуть? Да. Let's clown. Заткай, бот. О, fucking bitch. Тайм. Смысле? Зараз, блин. Зараз я вам устрою на бичи, блядь. Зараз я выдам. Шух-шух. Эй. Здорово, бать. Мінус, бать. Один на один? Ось, сука. Тихо, тихо. Ай-яй! Джи-джи, мадер! Закончені просто. Хулі позливались. I will do this. А, заткай, бат. Який в мене айм, бат. Пеню? О, попав, бат. На небі тут нікого не було. Зараз. Боже, задивимося на мапу кончену, блядь. Обіда кончена, блядь. Блядь, то ще мало хто вміє так умирати. Андрій, ти фачун кіл, бат. Заткай, бат. Так, Андрій, ти фачун кіл. Ти даун, блядь? Гага, бат. Так, Андрей, you are a noob. Йой, заткай вже, бля. Сопляку, бля. Ти спати порано. Приємно, бля. Здорово, бля. Ти кого чекаєш? А прикрийте, бля. Can you go, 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 or not? Придурки, бля. Ітей. Sparkless, shut the fuck up. Спати пора, бля. Go look cartoons, bitch. One house. T-spawn. Ah, you got in far, boy. Yo, T-spawn. Wow! Wow! GG. Там уже нагліють багато. Ви що, гоните? Куда пішов обратно, пацани, блядь? Криса, блядь! Всі мої відео ченел. Умри, бать. Всі відео. Найс ВХ. Давай. І типу, ну зараз спалиться, братішка, блядь. Ясно! Лошара. Найс ВХ, ВХ, ВХ. Fucking ВХ. Fucking ВХ. You will be banned, motherfucker. See my video, Alex, бич кончений, тварина, ти тупа, блядь. Найс ВХ, тварь, блядь. Закрай писок, блядь, чмо малоєнно. Обосиш, блядь. Your video is fucking bullshit. Because you are a fucker of your mom. Ти чмо, блядь, кончений. Боже, ненавижу тебя, блядь. Тварина тупа, блядь. Enjoying, блядь. Enjoying тебе в очко, блядь. Давайте, пацани, забрались. Давай. Я в тебя верю, блядь. Я тебя наебал, братишка. Піддозний чмошник, блядь. Умри на. Фу, бать. Ху-ху, чуть їм не вики. Кыш. Кышмыш, блядь. Заткай. Тобі слова не давали, нахуй. Are you serious? Йо, ти шо гониш? Спаркай, шо ми скоку? А поставтав, бать. Іде у мультики дивити, чмо, блядь. You are a fucker bitch. Бич! Серйозно? Ли-ли-ли-ли! Серйозно? I'm a bitch! Go watch cartoons, baby, блядь. Ти fucking bitch? О, Естра, блядь. Ти шо, блядь, рішив типа сплояти ти мене, чо, блядь? Baby Shemi? Шмебі, блядь? Пацанчик, блядь, я тебе найду, ти поняв? Годас, лол. Overpass. Please.
Оверпас, багатий. Сам у нього гай нахуй. Sparkless, you're a gay. Заткай, багатий. Тебе не звідали. Відійди, багатий. Не пали контору. Коротше, я вриваю, багатий. Ти откуда? Я від мами, багатий. А ти? Ривне, багатий. Оооо, ну то ти з ривного, багатий. Go в риф, дефюз. Де бомба? Та тут, диви, багатий. А, все. На що, красава, красава, давай п'ять, братішка, де ти, блядь? Де ти є, блядь? Дістана, я тебе обніму, блядь, а, братан, блядь. Я на бокс. Та де, не йди туди, блядь. Я б не йшов, на. Давай обратно, блядь. Умри! Остра, зрівно, пацан. Чуєш, коротше, як дограєш? Та зайди в YouTube, напиши Остер Крейвен Манор, коротше. Знайдеш мій канал і там позириш своє, типу, блядь. Коротше, відос з собою подивиш, прикинь, блядь, я записую, блядь. Хо-хо! Ти лиш не забудь зайти, блядь, я тобі кажу, запиши на листочок. Так. Да-да. А ти откуди? Я не скажу, блядь. Хо-хо! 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 Добрий день, бар! Чекай, я схожу по листочок і на спавні постою. Давай фастом, бля. Ну турі пішов за листком, бать. Чувак, бать, я тобі привіт передаю, бать, якщо ти будеш дивитися свій відос. Серйозно, бля. Отак, ну коротше, напишеш, бля. І там в ютубі тобі видасть мій канал по-любому, типу, там з відосиком. Пацани, я вам хелпану зараз, бля. Зараз я буду вривати. Що за чня? Що, та я тебе, коротше, зрадив, ти поняв, бля? Ти лиш підписався, я тебе вже кидаю, бля. Сука, ВХ-шник, кончений! В смислі? Добрий день, бат. Ти рішив на мене подивити? Здорово, бат. Не! Добре, молодець. Давай виходимо. Чекай, я замучу бічів, блядь, бо тут, коротше, малолітки. Заткай, бати. Заткай! Speak? Заткай, кажу, бля. Please, man. Та закрий, кажу. Закрий, бар. Ти, коротше, давай, заходи там, підписуйся, як має бути, коротше. Репости що там в ВК, всі діла, типу, я поняв, коротше, розкручуй мене, братішка, я на тебе надію. Вау! Вау-вау-вау! Генгста! Добрий день, я тебе чекав, бар. Жи говно, бля, просто там вертимо. Мисли, ти побіг, бат. Здоров. Спеціально для палапи. Палапу один мій брат, бат. Ти його ніколи не видів. Все, палапу. Просто ти, бат. Сука, блєд. А я в сука. Який я в блєд? I can't speak Russian. Я, сука, сука. Разбі. Привет. Because the land no, of... No. Yes, yes. Yeah. I отвечаю to you. Look, I will die now. One, two, three, go. Nice. I'm going pee, man. Pee. No. Us чи юз? I don't understand. Pretend test you, бля. My English is so bad, bye. Bye. Не bye, а but. Ти понял. Просто пікаю АК, бати. Вот вам два хуя. Щоб наверняка... Кашмаш. О, братишка, ти не того різати рішив, бать. Ти понял? То я тебе... Go knife! Knife! Wow! Shit! Ну все, я граю серйозно, блядь, я скажу... Bring the bomb to the wind, man. To the bomb, the bomb... Кышмыш! Run, boy, run! I name it near for you! Run, boy, run! Кеке? Мекеке? Шо-шо? Не топай, потому что сейчас тебя примут, блядь. Я тебя уповел, а ты умер, блядь. Просто я не знаю, блядь. На вещи ты зарабил, блядь, братишка. А добрый день! А добрый день, блядь! I don't order... Бля, язык себе плете, пацаны. Learn English, ага. Та не. I don't want to learn. I like to study. Синки, бля. I go knife! Knife! Knife, match!
I have auto learn auto noob now. May короче, бат. Добрый день, бат. В смысле, боты? Ты что, гонишь? Опять, бат! И вы не умеете! Пока я вас ножа зараз зарежу. Бля, что ж жопа? Что, что ты сказал? Yes, I'm do this. Nice flashbang, бичи, блядь. Нема за що, я так і поняв, бой. We just won because we Russian. Не-не-не. FNBS. Коротше, ми пограли в CSGO. Я надіюся, що вам полюбилося, блядь, пацани, ставте лайки, якщо ви хочете більше відосиків з CS-ом або доту. То що, пишіть у коменти, я грибуна. Хоч щось, блядь, із вас благо. Ви ніч не пишете, ніч не лайкаєте, я грибуна. Давай, бля. Ти подивив, ти поставив лайк, підписався на канал, бля, і написав, бля, остер красава, знімай ще. Все, давайте, всім удачі, всім пока, пау.